У Надвірнянській поліклініці вже місяць працює гінекологічний кабінет без бар'єрного доступу. Тут якісні медичні послуги у повному обсязі отримує кожна жінка, у тому числі, якщо вона має проблеми з опорно-руховим апаратом, інвалідність чи інші потреби. Даний кабінет оснащений гінекологічним кріслом з електропідйомником для жінок з інвалідністю, обмеженими можливостями, також для жінок з проблемою опорно-руховим апаратом, також для жінок після оперативного лікування, після операцій, жінок-інвалідів. Жінки були з стаціонару, направлялися нашими лікарями-спеціалістами в інвалідних візках. Жінки, які не мають змоги самі пересуватися, також жінки на милицях були. Ініціював створення кабінету Український жіночий фонд за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії за сприяння громадської організації «Центр рівних можливостей». Він профінансований благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї, фондом ООН в галузі народонаселення і від фінансування зі сторони Данії. Даний кабінет працює не суто під жінок з обмеженими можливостями. Він приймає абсолютно всіх, починаючи від жінок молодого віку, закінчуючи пенсійним, вагітні, профогляди, будь-які, скажімо так, послуги для жіночого населення. Пані Тетяна, жителька Посічнянської громади, приїхала до району на огляд. Жінка каже, тут комфортні умови та фахові лікарі, а також приємна атмосфера. Я як проходила огляд, мені дуже було комфортно. Лікарі дуже уважні, ставляться якось так з розумінням до таких людей, як я, допомагають мені. Дуже зручно і комфортно зараз проходити огляд у цьому кабінеті. Попередні рази мені дуже було некомфортно, там потрібно було підніматися по ступінькам, а тут я заходжу, просто сідаю, і лікар оглядає мене. Новітнє медичне обладнання придбане для гінекологічного кабінету, зручне як для пацієнтів, так і для медиків, зауважує лікар-акушер-гінеколог Мар'яна Мушак. Там крісло регулюється підйомником, відповідно опускається вниз. Пацієнтка може на рівні своєму сісти в нього і підняти уже пацієнтку без будь-яких фізичних навантажень. Ми піднімаємо до зручного нам рівня і відповідно її оглядаємо. Також є спеціальний підіймач, ну це вже для більш важких пацієнтів, які можуть мати проблему із хребтом, чи післяопераційні, він так само післяопераційні пацієнти, які самі не можуть піднятися. Є даний підйомник, який регулюється електро, і завдяки ньому ми можемо підвести жінку до крісла і пересадити на нього. Гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу відкриті на Прикарпатті у кількох районах. Мета фонду – створення всіх належних умов, у першу чергу для жінок з особливими потребами. Адже українська жінка повинна бути здоровою, красивою та безмежно щасливою.